В ефірі спеціальний випуск новин. У студії Максим Грабовський. Далі про те, що відбувається нині на Донеччині та в Україні. Сьогодні вночі Володимир Путін оголосив про початок вторгнення в Україну. У той самий час, коли проходило засідання Ради безпеки ООН. Близько 5 години ранку державний кордон України на ділянках з Російською Федерацією та Республікою Білорусь піддався атаці з боку російських військ. Йдеться у повідомленні Державної прикордонної служби. Обстріляли об'єкти інфраструктури та аеропорти. Атаки на прикордонні підрозділи і наряди та пункти пропуску відбуваються і нині із застосуванням артилерії, важкої техніки та стрілецької зброї. Також напади тривають із тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей та з Автономної Республіки Крим. Фіксується робота диверсійно-розвідувальних груп противника. На дії Російської Федерації відреагував президент України Володимир Зеленський. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні! І саме в ці хвилини мер Маріуполя Вадим Бойченко звертається до містян. Послухаємо. Предусмотрені, зайняли свої позиції Нацгвардії, наші механізовані частини, наші погранвійська, морська охорона. І сьогодні я можу твердо увидіти, я дивився сьогодні в очі наших військових, бачу цю впевненість. Испытываю гордость за каждого бойца и офицера. Ситуация в городе с точки зрения коммунальных служб абсолютно контролируемая. Все предприятия работают в штатном режиме. Муниципальные работники в части управления городом на местах, никто никуда не выехал. Сегодня переведен транспорт в особый режим с учетом особого времени. Транспорт работает на территории города на безоплатной основе для того, чтобы была возможность перемещаться комфортно и беспрепятственно по территории города. Соответственно, сегодня я могу только одно сказать. Сегодня нужно сохранять спокойствие, не поддаваться панике, потому что от этого нас сегодня как раз и ждут от нас всех, что мы поддадимся этой панике. И всегда мы должны с вами понимать, что тот народ, который поддался панике, всегда легко захватить. И сегодня мы не поддаемся панике, мы на своей территории, мы ни на кого не нападали. И на нашей стороне правда. И поэтому я уверен, что победа будет за нами. С нами Бог и наши вооруженные силы Украины. Да. Пожалуйста, представляйтесь. Да, Владимир Судин. Скажите, пожалуйста, скільки впало и еще впало на Мариуполь? Это ракеты, это были газовые удары, это была артиллерия. И надеюсь, что какие-то адресы были поранены, потому что что писали, что их поранена девчонка. Скільки поранених и стало? Сегодня была череда обстрелов, они в разное время приходили по жилым массивам нашего города. Улица Большевицкая стала первым ударом Российской Федерации из залпового огня системы «Смерч». Пришло два снаряда, в результате которого были разрушены жилые дома. Сильно пострадало 4 дома. Разной степени тяжести с точки зрения жилого строения получили также дома еще 8. То есть всего, к сожалению, повреждены 12 домов. Из мирного населения сегодня 6
Вот по первому случаю было 5 раненых, это взрослых, и 1 ребенок. Все они средней тяжести, прооперированы, и их жизни нет угрозы. Второй был обстрел, это 130-й Таганрогской дивизии. Выехали наши муниципальные работники локализовывать ситуацию. И наш главный спасатель Татай Александр также получил пулевое ранение в спину. После этого вражеские войска также нанесли удар по аэропорту города Мариуполь, повредили взлетно-посадочную полосу. Это неоднократно осуществлялось сегодня в течение дня обстрел нашего аэропорта Мариуполя, где расположены Збройные силы Украины. Также они целенаправленно рядом с аэропортом размещен поселок, также повредили жилой массив этого поселка, в результате которого убито 3 мирных жителя. На сегодня вот такая ситуация. Сейчас в целом проведен селектор с центральной властью. Этот селектор проходит с регулярностью каждый час. Мы сегодня видим тяжелую ситуацию в разных направлениях, но я думаю, это должны комментировать сегодня те люди, которые несут за это прямую ответственность. Я как градоначальник города в рамках сегодня военного времени, вы знаете, что я становлюсь таким хозяйственником, то есть управление городом находится в моих руках в части коммунальных служб и коммунального хозяйства, то есть водоканал, теплосеть, транспорт как работали, так и будут работать. Мы обеспечены всем необходимым для того, чтобы работать. Самое главное – сохранять спокойствие, не подвергаться панике. Конечно же, мы, понимая ситуацию, сегодня приостановили работу учебных заведений, чтобы не скапливать сегодня. Это я принял решение сегодня утром, к сожалению, опираясь на ту ситуацию, которую мы получили от военных, и те выстрелы, которые мы услышали, мы не могли по-другому поступить, поэтому школы, детские сады ушли на дистанционную форму обучения. Соответственно, будем выходить 2 раза в день, то есть мы сейчас вышли в 11 часов, вечером мы также выйдем с информацией. Будем вас держать в курсе и прошу информацию получать только с официальных источников информации. Я на прямой связи со штабом, который сегодня управляется Збройными силами Украины. Еще раз хочу вас заверить, что боевой дух наших солдат и офицеров на очень высоком уровне. Никто сдавать Мариуполь не собирается. Точно будем защищать нашу родную землю. Есть еще вопросы? Давайте. Виталий, дай водички, пожалуйста. Да, еще вопросы, пожалуйста. Подскажите, пожалуйста, какие повреждения раненые и какие обороны будут приниматься? Сейчас ургентная у нас первая больница. Она приняла всю группу раненых. Они уже прооперированы. Ребенок, соответственно, прооперирован здесь, вот, в больнице детской МТМО. То есть их жизни по угрозе, как я уже сказал, нет. Соответственно, есть 3 погибших мирных. К сожалению, да, ну, такая ситуация. Да. Покровская. Да, пожалуйста, представляйте. Появилась информация об эвакуации спартанской громады. Нет, это немножко искривленная. Сартанская громада, она же очень большая, да, это же не только Сартана. Есть там Павлополь, есть Гнутово. Соответственно, те сегодня поселки, которые находятся в прямой угрозе, идет непрерывный огонь, конечно же, мы сегодня разрабатываем планы их эвакуации. И, соответственно, сейчас его прорабатываем, в 15 часов будет по этому поводу соответствующее решение, и я сообщу об этом на вечернем нашем брифинге. Да, пожалуйста. Пока со стороны моря абсолютно ситуация контролируемая и защищенная. Мы не видим агрессии пока с этой стороны. Но мы должны с вами понимать, что в акватории Азовского моря уже как 2 дня находятся морские силы вооруженных сил Российской Федерации. Это корабли, на которых расположены десантно-штурмовые бригады. То есть они в любой момент могут получить команду атаковать. Когда это случится, сложно прогнозировать. Но мы готовы их встречать. Есть еще вопросы? Да, Тарасия. Идет ли какая-то работа с предпринимателями?
знаете, сегодня, я бы так сказал, сегодня каждый должен определиться с позицией. Кто мы, с кем мы и ради чего мы. И многие бизнесмены, те, которые выезжают, приняли такое решение. Кто-то принимает решение уплатить вперед налоги для того, чтобы обеспечить жизнедеятельность города. То есть разная ситуация. Конечно же, я призываю сегодня не подвергаться панике, оставаться в том состоянии, патриотичности и духа патриота, чтобы, конечно же, вся инфраструктура, аптеки, особенно важно, чтобы все работало, больницы наши и так далее. То есть важно, чтобы мы это понимали, каждый на своем месте должен хорошо выполнять свою работу. Есть еще вопросы? Если вопросов нет, тогда завершаем пресс-конференцию. Коллеги, а следующая пресс-конференция «Вместе времени» будет сообщено дополнительно. Ориентируемся на вечер, время сообщим. Це було пряме включення брифінгу мера Маріуполя Вадима Бойченка. Після введення воєнного стану головнокомандувач повністю контролює його дотримання. З цієї миті можуть запровадити наступні обмеження. Забороняються вибори президента та Верховної Ради. Не можна вносити зміни до Конституції. Табу на проведення масових заходів. У ЗМІ допускається цензура. Можливе вилучення майна на потреби оборони країни та евакуація населення з небезпечних ділянок. Звернувся до українців керівник Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Кириленко. Слава Україні! Тримаймося і не панікуємо. Влада на місцях. Працюємо. Інформуватиму мірою надходження інформації. Інформація щодо ведення бойових дій на території області. Підрозділи головного управління залучені до гасіння пожежі внаслідок ведення бойових дій приватного житлового будинку у Маріуполі, Лівобережний район. Пожежу локалізовано. Внаслідок обстрілу постраждала жінка, госпіталізована до лікувального закладу. Попередньо внаслідок обстрілу зазнали пошкоджень різного характеру 7 житлових будинків. Інформація уточнюється. За оперативними даними, у Маріуполі 4 постраждалих цивільних, серед них одна дитина. Їм надається медична допомога. Офіційно повідомляю, інформація щодо висадки десанту і захоплення Маріуполя не відповідає дійсності. Вибухи пролунали і у Краматорську, перші о 5 ранку. За оперативною інформацією, в районі Часового Яру противник застосував авіацію. Протягом ночі й ранку обстріляні Верхньоторецьке, Павлопіль, Гнутове та Лаківка. Новолуганське без світла, зупинено теплопостачання, немає води. Поблизу Торецька ведуться інтенсивні обстріли позицій ЗСУ. Всі сховища відкриті, лежачих хворих евакуюємо до сховищ силами ДСНС. Мирненська ВЦА «Старогнатівка». Один будинок зруйновано, 10 пошкоджені. Майже всі села без електрики. Жертв та поранених немає. З другої ночі почалися обстріли Сартанської громади. У Гнутово постраждало 4 будинки, у Павлополі – один. Павлопіль без електрики і газу, Гнутове без електрики. Обстріли тривають. Тим часом керівник Луганської військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай оголосив евакуацію. Увага! Мешканці Луганської області! Сьогодні, 24 лютого 2022 року, оголошено загальну евакуацію жителів Луганської області о 5:50 ранку. Рекомендуємо мешканцям Луганської області негайно покинути межі області. Власники автотранспорту – використовувати власні можливості та рухатись в напрямку міста Дніпро. Не маючи можливості евакуюватися самостійно, організовано евакуацію з залізничних станцій – Лисичанськ, Рубіжне, Сватове. Місце збору на вказаних залізничних вокзалах. Під час проведення евакуації прохання зберігати спокій та прислуховуватися до інструкцій представників органів влади, Національної поліції та ДСНС. Попри вибухи, які чули всі жителі Маріуполя вранці, а на лівобережжі подекуди чують і нині, життя у місті триває. Працює громадський транспорт, аптеки і магазини. Щоправда, є черги біля банкоматів і в крамницях скупчення маріупольців, які купують товари першої необхідності та їжу. Дехто, звісно, виїжджає, дехто сховався до підвалів та бомбосховищ.
На виїзді з міста затори, автівки стоять у чергах. Багато машин і на заправках. Залізничний вокзал працює. Скасували тільки потяг до Харкова. Але людей вистачає і на вулицях, і на зупинках. Ось що побачили мої колеги, поки йшли на роботу. На 17-му мікрорайоні є три банкомати трьох банків, і на кожному більше по 10 та по 20, по 30 людей. Усі, мабуть, готівку знімають. Є черга навіть в аптеку. Дуже багато людей йде з магазину, усіх багато сумок. Сумки з їжею, мабуть, люди записаються. Вибачайте, що я тут коментую, проте так простіше буде, ніж писати. Ой, їжа, хліб. Їда. Людей дуже багато, просто черги. Здоров'я. Зараз ми бачимо черги до банкоматів. Люди налякані, безумовно. Проте, куди бігти? Що зараз відбувається у Краматорську, бачила моя колежанка Марія Сергієва. Черги до магазину. Краматорськ. Опускають яким чином? Живе черга. Я кореспондент, так. Тут все нормально, все спокійно. І ми не панікуємо. Ми впевнені в тому, що все буде добре. Купляєте тільки найнеобхідніше? Все, що треба на сьогодні. Це Краматорськ. Зранку тут були великі черги. Люди знімали гроші. Наразі грошей вже не залишилось, тож черг немає. Тут черги ще є, гроші залишились, люди вистроїлися в черги. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, поблизу Щастя знищено близько 50 російських окупантів. У районі проведення ООС збито 6 літаків та вертоліт агресорів. Наші військові дають гідну відсіч Збройним силам Російської Федерації. Українські підрозділи на своїх позиціях. Це найголовніші новини на цей час. Завжди перевіряйте інформацію та довіряйте тільки офіційним джерелам. Зберігайте спокій, вірте у Збройні Сили України, а ми продовжимо вам розповідати про найважливіші події. Вистоїмо! До зустрічі в ефірі!